Очільник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов заявив, що для звільнення тимчасово окупованого Криму планують провести наземну операцію. Про це голова української розвідки розповів в ефірі телемарафону. Буданов запевнив, що про жителів Криму ніхто не забув і їх повернення до нормального життя триває. І коли проводяться, скажімо так, певні удари територією Криму, цим все не закінчиться. Буде наземна операція повернення наших територій. Незабаром усі дочекаються повернення додому, заявив головний розвідник країни.